моїй сільській раді, а саме село Рудня, географічно входить в 30-кілометрову зону Рівненської атомної. Але це ніде не зафіксовано. Ніяких нормативних актах, відповідно, не користується ніякими, як кажуть, привілеями, в лапках можна інколи сказати, ви самі розумієте, щодо відшкодування негативного впливу іонізуючого випромінювання. Ну, я хочу, щоб ви десь це занотували. Раніше це ще я сторожив, людей розпитав, просто ситуація така, що пропонували внести, але відмовилися, тому що думали, що це буде, для прикладу, якась там негативно впливати на сільське господарство. Ну, так я хочу, щоб ви звернулися до Кабінету міністрів, може, знаєте, якийсь знайти такий шлях, що можна в дійсності внести, які скористатися, в свою чергу, як пільгами, може, населення в свою чергу. Департамент екології, звичайно, не заперечує, щоб послати звернення, щоб включити в ту зону. Якщо є на це підстави, це дійсно воно доказано. Звернемося до ОДА для того, щоб вони вивчили це питання і надали нам пропозиції, яким чином ми це можемо вирішити дану пропозицію.